Львові вперше виставили на продаж територію закинутої виправної колонії. Загалом це більше 10 гектарів землі на Сихові, одному з найбільш динамічних у розвитку районів Львова, і близько сотні різних будівель. Поговоримо про це сьогодні з міністром юстиції Денисом Малюською і заступником голови фонду держмайна Тарасом Єлейком. Вітаю вас, панове. Вітаю. Добрий день. Отже, пане Денисе, давайте, напевно, з вас почнемо. На що продаєте? Це власність, я так розумію, Міністерства юстиції? Так, власність держави, безумовно, але управляємо ми. Продаємо з тієї простої причини, що там немає функціонуючої в'язниці, це Армагеддон, там розвалене абсолютно. А з одного боку, з іншого боку, ми не просто їх не можемо використовувати, вони просто вбирають наші кошти. Тому що з моменту замороження в'язниці, з кінця 2017 року по кінець 20-го ми витратили на утримання нікому не потрібних приміщень 20 мільйонів гривень. Угу. Тобто це великі збитки. Ми продаємо з тим, щоб отримати, з одного боку тягар прибрати, з іншого боку отримати кошти, тому що, нагадаю, 30% від продажу, коштів вирочних продажу піде до державного бюджету, 70% залишиться у нас, і за рахунок цих коштів ми будемо будувати нову в'язничну інфраструктуру. Тому... А оце от, бо з одного боку ви будете будувати нову в'язничну інфраструктуру, тут вже була діюча. Чому її закрили і не використовували, не розвивали цю існуючу? Для того, щоб відновити те, що було зараз на розвалин 48, потрібно мільярди, з одного боку, з іншого боку, там місце реально непридатне, тому що навколо житлові будівлі. І для нормального функціонування в'язниці це не дуже гарна історія абсолютно. Угу. Тобто, звичайно, зручно мати пов'язану інфраструктуру, але в реальності жителі навколо, великий трафік, це завжди небезпека проносу, перекидування заборонених речовин, це складно забезпечити безпеку, і для міста це теж погано. Угу. Зрозуміло, це, наскільки я розумію, вже не вперше ви вже є успішні приклади, так, продажу в'язниць? Виставлені на продаж? Поки що ні, тому що ми, власне, тільки процес запускаємо зараз. Угу. Львівські лоти – це два лоти, це стали другий, третій лот. Перший лот зараз на продажі – це в'язниця під Києвом, Ірпінський виправний центр. Але ще не відбувся аукціон. Ще покупця немає. Угу. Плюс ми невдовзі очікуємо так само аукціону, початок аукціону в Одесі. Так само буде в'язниця продаватися. Угу. Зрозуміло. Тарасе, фонд держмайна, власне, як оператор продажу, так? Я розумію. Так, як організатор аукціону. Організатор продажу. Бо тут така немаленька ціна стартова, там 132 мільйони і більше. Яким чином це визначали, от вартість... Відповідно до закону, коли приватизуються об'єкти державної власності, ціна визначається на рівні їх балансової вартості. З метою, щоб балансова вартість була справедлива, Міністерство юстиції провело якраз переоцінку даних об'єктів. І, в принципі, це є свіжа оцінка, по якій і визначається стартова ціна. Але Міністерство юстиції в даному випадку є, зацікавленою стороною. Вони ж і оцінюють, це ж майно і продають, і самі ж і насправді, оцінка, я би тут сказав, грає вже таку другорядну роль. Угу. Тому що основне при продажі будь-якого майна – це забезпечити дві речі. Перша річ – це розкрити всім інформацію про дане майно і розкрити її абсолютно рівномірно для всіх. Для цього фонд держмайна в себе зараз поміняв повністю процедуру розкриття інформації. Є так звані віртуальні кімнати даних, є електронний сайт, на якому можна знайти всю інформацію, плюс всі креслення, абсолютно всю технічну документацію можете подивитися, не виходячи з себе з дому. Угу. Тобто все підгружене є в інтернеті. Це перша умова розкриття інформації, щоб тобто, тут немає все. Ніякої державної таємниці. Тут немає ніякої державної таємниці. Ви можете подивитися, включаючи до техпаспорту самої маленької будівлі, там площею 2 на 2 метри, які, не знаю, зберігали там, умовно кажучи, картоплю. А друге питання – це забезпечити прозорий аукціон, де зможуть взяти участь всі. І от аукціон безпосередньо проходить вже на прозоро-продажі. Таким чином, коли є цих два фактори і формується ринкова реальна ціна, тобто коли всі мають доступ до аукціону, можливості, всі знають, що купують, тоді встановлюється ринкова ціна. І оцінка насправді тут має дуже другорядне значення, тому що навіть є такі вже ми по результатах діяльності багаторічної, є така тенденція, що коли забезпечених цих два фактори, чим нижча ціна стартова, тим більше учасник приходить на аукціон. І це можна чітко бачити, якщо стартова ціна дуже-дуже висока, чи там майже ринково, на аукціон приходить один, там два учасники. Угу. Якщо стартова ціна там деколи в два рази нижча, умовно кажучи, ніж ціна, яка встановиться на аукціон приходить там 10-20 учасників, і вони вже торгуються. І в азарті ціна азарт, дуже часто піднімається набагато навіть вище ринкової. Виручити, так? Ви сказали якраз про, що вся інформація буде надана, але я звернув увагу, що
ключовий показник, та, ну, для такої, от, там все вбите, але там є земля. І Міністерство юстиції і Фонд держмайна в повідомленнях своїх прес-служб дають різну площу чомусь цієї ділянки. Міністерство юстиції каже, що там майже 11 гектарів, 10,7. Фонд держмайна повідомляє, що там 13,5 гектарів. Як так? Давайте я поясню. Насправді цей лот в'язниця сама, вона складається територіально з двох земельних ділянок. Одна ділянка – це є 10,5 гектарів, інша – порядка 3 гектарів. Відповідно, вони окремими лотами виставляються на продаж. Але вони разом, так? Вони не разом, вони фізично окремо. А, фізично вони фізично окремо. Навіть розділені. Два окремі лоти? Два окремі лоти, тому що фізично вони, навіть з точки зору логістики, абсолютно різні дороги, вони розділені залізнодорожньою колією, тобто їх об'єднати. Тому це два окремих лоти, і з метою, щоб ціна була дійсно вища, виставляються вони окремо. Зрозуміло. Чи враховували, ну, оскільки це, ми вже згадували, що це такий, ну, один з активних районів Львова, та, дуже густо населений, мерія Львова минулого року висловлювала, ну, свої пропозиції до міністерства, власне, що, будь ласка, при продажі врахуйте, ну, в умовах продажу, що ми би там хотіли, у них там цілий перелік є, та, школи, садочки, амбулаторії, там, громадська забудова. Тут це просто буде враховано? Дивіться, весь механізм того, що буде збудовано на місці в'язниці, це все під контролем мерії. Угу. Тому що те, що ми зараз робимо, ми продаємо нерухомість. Після того, як буде продана нерухомість, новий власник нерухомості зможе оформити під себе земельну ділянку, право власності на земельну ділянку. І після цього він звернеться до органів місцевого самоврядування для отримання містобудівних умов і обмежень. В цих містобудівних умовах і обмеженнях мерія спокійно прописує все, що як вона бачить розвиток цього району і, власне, вимоги до забудови. Угу. Крім того, є ще детальний план території, де також структуровано, що має бути розміщено і що може бути розміщено в тому чи іншому районі. Тобто, угу, контроль за тим, що буде збудовано на території цієї землянки, повністю в руках органу місцевого самоврядування. Тут в нас немає ні повноважень, ні можливості щось прописувати новому власнику. Ну, тобто, я правильно розумію, що вам все одно, що зробить вам як міністерству, все одно, що зробить з цією територією покупець. Є якісь вимоги до покупця? От. Закон не передбачає можливості встановлення вимог на етапі малої приватизації. Це акціон без умов, з одного боку. З іншого боку, абсолютний контроль над майбутньою забудовою знаходиться в органі місцевого самоврядування. Їм краще знати, ніж нам, що може бути збудовано на такій території. Ми не розуміємо ані архітектурних якихось ідей, які можуть бути впроваджені, ну, чи варто впроваджувати. Я просто до чого, бо це повний контроль органу місцевого самоврядування. Ціле рішення міської ради, та депутати місцеві голосували за те, щоб, будь ласка, Міністерство юстиції, попередьте покупців, поясніть, що вони мають то-то і то-то. Бо я так розумію, що зрозуміло, що ці 13,5 гектарів, це було б дуже добре забудувати все багатоповерхівками. Але з точки зору розвитку міста, це нереально. Нереально абсолютно нереально будувати все багатоповерхівками, це точно ні. Ну, чому? Крім того, в Києві так будують, по-моєму. Ну, не комплексна забудова територія. Комплексна так не відбувається. І навіть в Києві комплексна забудова там цілим кварталом, а тут мова йде, напевно, десь про цілий квартал, так не відбувається і там, де і безконтрольна забудова. Тим паче, що ми знаходимося дуже в тісному зв'язку з мерією, в нас спільне бачення, тому що в нас ще мало проєктів. Ми не просто продаємо в'язниць 48, ми будуємо новий слідчий ізолятор на збиральні, ми будемо так само продавати, вирішувати долю Городоцького. Да, саме так. Тому працюємо в тісному кнев. В нас немає того, що там ніби якась суперечність, ага, щодо бачення. Але дивіться, вас все одно, от ви кажете, відбувається співпраця. Ви звернулись до міста, попросили, вам дали, виділили ділянку міської землі. Ну, невже у відповідь на цей жест ви не можете писати в умови, ну, якісь там, от то, що вони хочуть, школа, садочок. Це аукціон без умов. Немає механізму прописування, але такий механізм прописування є в концепції, чи, верніше, в механізмі ДПТ, детального плану території, та в механізмі містобудівних умов та обмежень. Це повністю от для цього придуманий, угу, власне, ці, угу, інститути з тим, щоб не відбувалось хаотичної, безконтрольної забудови території. Ну, тоді виходить, що ця, з ваших слів, оце рішення депутатів Львівської міськради, це так просто в повітря? Ні, це не в повітря, це попередження нового власника про те, що він зустріне вимоги місцевої влади, про те, що це не буде хаотична забудова виключно там висотками. Є обмеження, і ці обмеження він буде дотримуватись. Тобто, угу, це офіційна позиція міської ради,
Це так само. Ну, так, ми заявив навіть, що вони не будуть видавати ніяких дозволів, якщо не будуть враховані їхні побажання. Безумовно. А це взагалі нормально? Ну, людина купує приватно, приватний власник купує землю, і щоб йому так руки викручували. Ну, дивіться, тут ми ж не говоримо абсолютно про викручування рук, це абсолютно цивілізований підхід, коли ми говоримо про розвиток міста, так, і мерія бачить, яким чином має розвиватися та чи інша ділянка. І тут ми насправді говоримо про дійсно, як пан Денис сказав, цікаву концептуальну історію, тому що тут на аукціон виставляється в'язниця, яка займає насправді цілий міський квартал. Тобто це буде комплексна забудова. Ми прекрасно розуміємо, що, ну, напевне, ніхто не буде зберігати приміщення цієї в'язниці, тому що вони відверто розвалені, всі вже фізично розвалені. Ну, так. Тобто це буде комплексна забудова, це буде якась цікава комплексна історія. І навіть забудовники зараз дійсно, які дивляться, вони розуміють, що вартість майна і вартість безпосередньо вже приміщень, квартир, вона набагато вища, якщо це є інфраструктура з боку, якщо з боку є школа, садочок. Тобто тут інтереси і мерії, і інтереси, знову ж таки, бізнесу мають співпадати. І вони співпадають з точки зору вже самої такої логіки безпосередньо потім маркетингу цього міського кварталу, тому що дійсно історія буде цікава. Таких ділянок, де можна комплексно збудувати цілий міський квартал в середмісті, ну, насправді, у Львові не так багато. Тому... Ну, це не зовсім середмістя, але та, це такий активний район. Ви будете будувати на збиральній, та що там буде? Як це має виглядати от нова колонія? Це буде слідчий ізолятор. Слідчий це не буде колонія, тобто там будуть утримуватись люди, яких, щодо яких немає ще вироків. І це буде замінник слідчого ізолятора, який зараз розташований на Городоцькій. Відповідно, це буде новий сучасний слідчий ізолятор. А з мерією домовленість про те, що це не буде виглядати як якась там, не знаю, сарайчик, якась будівля страшнича. Тобто це буде підхід гарний, архітектурний, принаймні, з фасадної боку будівлі, яка буде виходити на вулицю. Це буде щось, ну, більш-менш приємне, ну, для старий ока. Сезон у нас дуже гарно ззовні виглядає. Так, але, ну, навряд чи львів'яни дуже задоволені, що центр міста в них така очевидно прекрасна історія. А відповідно, для того, щоб сезона Городоцького переїхала за місто, там потрібно побудувати на збиральні. Там є виділена земельна ділянка, власне, кошти, виручені від продажу 48-ї в'язниці, вони будуть витрачені на будівництво слідчого ізолятора за от на збиральні, щоб переїхати з центру Львова. Більше того, ми плануємо одразу кілька об'єктів продавати в західному регіоні. Відповідно, кошти від, ну, практично усі кошти, які ми отримаємо, 70% від виручки, будуть спрямовуватися саме на будівництво слідчого ізолятора під Львовом. Це є план. Відповідно, за кілька років ми будуємо там слідчий ізолятор, переїжджаємо з Городоцького і далі вирішуємо, що робити з Городоцького. А якась є орієнтовна ціна? От ви для себе, ну, от вам треба будувати, ви от одне хочете продати, інше збудувати. Ви якось уявляєте, за скільки можна продати оцю територію? Ринок покаже. Є аукціон, є старт, а далі вже це краще розуміти тому, хто буде будувати, відповідно, плани, якісь бізнес-ідеї. Ну, але от ви продаєте, та от недавно у Львові фонд держмайна продав, скільки там, 5 гектарів, здається, інститут конвейеробудування коло Краківського базару за там 90 мільйонів. Якось можете оцінити тут скільки? Ну, тут, дивіться, тут, я розумію, інтерес різний може бути. От я тут абсолютно згідний з тим, що аукціон покаже. Тому що кожен учасник, який приходить на аукціон, коли ми говоримо про таку комплексну історію, от, наприклад, як 48-ма тюрма, нам потрібно говорити про те, що ціна цієї ділянки буде залежати від того, які ідеї будуть в учасників аукціону. Тобто, можливо, якийсь один учасник аукціону буде думати, що ага, на цій ділянці я побудую, ну, не знаю, там, умовно, футбольне поле і буду мати футбольний клуб. З нього прибутковість одна. Відповідно, він буде оцінювати цю земельну ділянку по-своєму. Інший учасник скаже, ага, а я вмію дуже гарно будувати комплексну забудову, і в мене, наприклад, там я розумію, що я там побудую дуже новий, цікавий прогресивний район, і в мене буде дохідність інша. Тобто він зможе іншу ціну земельної ділянки закласти. І таким чином в результаті конкуренції дуже часто буває, що навіть коли оцінщики, які в рамках міст, коли ми говоримо про такі комплексні проекти, кажуть, що оцей об'єкт має коштувати приблизно стільки по наших оцінках. Коли починається абсолютно відкритий аукціон, деколи ціни зростають в два з половиною рази вище від того, що оцінює навіть сам ринок. Тому що приходять люди, приходять з якимись цікавими бізнес-ідеями, які можуть бути на цій ділянці. І, відповідно, для них ціна цієї ділянки починає рости вище, ніж в середньому оцінюється по ринку навіть. А якщо цих грошей, ну, от відбудеться аукціон, продали там, ну, там не за 130, там за 150 мільйонів, ви отримали з цього 70%, от вистачить цих грошей, щоб збудувати новий сезон? Безумовно, ні.
Чи це новий, означає, новий, що тоді будуть ще чекати? Безумовно, ми це кошти для того, щоб почати будівництво. Тобто для початку будівництва, для розробки проектної документації, все це коштує чимало коштів. Це цього безумовно вистачить для першого етапу. Але для будівництва всього слідчого ізолятору нового цього точно не вистачить. А після завершення розробки проектно-кошторисної документації ми будемо розуміти суму, скільки це буде коштувати, але точно мова не буде йти менше, ніж на мільярд гривень. Це, ну, гарантовано. Відповідно, нам треба це продати. Це дуже дорогий об'єкт, так? Безумовно. Нова в'язниця коштує дорого. Сучасна в'язниця в країнах Східної Європи коштувала б кілька мільярдів гривень, ну, за, ну, за курсом, який зараз є. Відповідно, зараз ми не бачимо, нас, в принципі, робоча сила трішки дешевша, і матеріал, ми не плануємо будувати щось зовсім-зовсім-зовсім мегакосмічне. Відповідно, було б непогано все-таки не переходити за, на цифри рівня 3 мільярдів і більше. Але, знову ж таки, проектна кошторисна документація покаже, і точно, що продажу лише 48 в'язниці не вистачить для будівництва нового слідчого ізолятору. Будівельні роботи ми точно розпочнемо, проектну документацію виготовимо, чимало зробимо. Кінця ні. Кінець буде після продажу наступних об'єктів. Просто продаж наступних об'єктів? Чи уряд має продаж якісь наступних дати? Об'єктів? Чи місто, я не знаю. Ні, ми розраховуємо поки що на свої сили. У нас є два слідчих ізолятори, які ми будуємо, плануємо будувати найближчим часом. Можливо, буде ще третій в Одесі. Які плануємо, це Львів і Київ. Подивимося від виручки, яка надходитиме від продажів, і побачимо, знову ж таки, по земельній ділянці. У нас там ще є питання, тому що під Києвом у нас є своя установа, де ми можемо будувати слідчий ізолятор. У Львові місцева влада нам виділила земельну ділянку, в Одесі складніша ситуація з землею, тому ми подивимося, чи наскільки ми там будемо готові займати складати будівництво. А скажіть, будь ласка, якщо ви от це, ну, СІЗО звільняється, це в центрі, яка його подальша доля? Теж виставляється на продаж? Дивіться, це точно історія не найближчих 2 років, ну, тому що збудувати слідчий ізолятор і переїхати, це займе певний час. Ну, я думаю, що це років 10. Скоріше за все, це буде дійсно продаж, але виключно це не є кварталом цілісним, це зовсім набагато складніше. Архітектур з архітектурної точки зору і з точки зору взагалі інфраструктури міста. Ну, це пам'ятка архітектури? Да. Відповідно, цільове призначення там вкрай обмежене такої забудови. Там явно, що ця будівля, хай відремонтовано вигляді, але в якомусь вигляді вона збережеться. Відповідно, там будуть трошки інші підходи до того, як ми будемо її продавати, чи продавати з умовами, чи укладати якийсь інший договір. Тобто, там набагато складніша буде історія. У нас таких об'єктів не так багато по Україні, де ми можемо продавати прямо зовсім в центрі міста архітектурну пам'ятку. Тобто є, це будете ви продавати, але... правильно я розумію? В чому так тоді інтерес міста? Я не розумію. Місто просто так вам виділило ділянку на збиральні? Міст... Нічого не отримує взамін? Воно отримує, тому що замість такого криміногенного об'єкту в центрі Львова вони отримують старого. Сучасний об'єкт, не вкладаючи туди жодних ресурсів, за межами міста. Вони перерозташовують, перевносять слідчий ізолятор з центру міста. З одного боку, з іншого боку, ще раз кажу, в нас не буде там на Городоцькій замість СІЗО, не буде якогось там, не знаю, багатоквартирного житлового будинку. Це все одно буде приведена до ладу архітектурна пам'ятка, яка якимось чином задовольнятиме потреби міста не з точки зору криміналітету, а з точки зору і культурної, чи історичної, так само. Тут інтерес є, і він прямий. Зрозуміло. Ну, у нас час вичерпується, можливо, ви ще хочете сказати наостанок? Ну, от я би ще додав наостанок, що з точки зору приватизації, тут така він-він ситуація для всіх, тому що з одного боку, Міністерство юстиції отримує кошти для будівництва нових закладів виконання покарань. З іншого боку, ви говорили, що отримує місто. А місто отримує дуже багато. Воно отримує, по-перше, повністю реновацію території. З іншого боку, коли ми говоримо про... Ще невідомо, що буде. Ну, на місці зараз 48-ї колонії точно буде величезна реновація території, там дійсно буде будівництво. Може бути нове житлове гетто? Ну, напевне, що ні. В будь-якому випадку це десятки мільйонів доларів інвестицій. Знову ж, велика частина податків, велика частина робочих місць нових в місті. Про що також не потрібно забувати. І дійсно, тобто тут така історія і зменшення затрат держави на утримання цього. Тобто місто отримує дуже багато нових інвестицій і податкових надходжень, про що вартує ще пам'ятати при приватизації, ну, безпосередньо таких установ. Дякую. Ви ще щось, може, хочете? Власне, можемо тільки запросити усіх бажаючих прийняти участь у наших аукціонах. Ми готові сприяти от максимально в тому плані, що у нас вся інформація є онлайн, але і так само, хто хоче оглянути
в'язницю перед можливою закупівлею, будь ласка, телефони в доступі, фонд держмайна забезпечує, так само наші працівники, будь ласка, приходьте, дивіться і приймайте участь в аукціонах. Дякую. Нагадаю, що сьогодні в студії Західнет Лайф був Денис Малюська, міністр юстиції України, а також Тарас Єлейко, заступник голови фонду держмайна. Мене звати Олег Онисько. Дякую, що читаєте і дивитесь Західнет. Дякую вам, що прийшли. Дякую. Дякую.